Тому що сухожилок, він тоді не може нормально згинатися, ця зв'язка воспаляється і вона обмежує функцію згинання. Добрий ранок, з вами рубрика «Поради експерта». Є лікар-ортопед-травматолог поліклініки номер 2 Вадим Кравчук. Сьогодні поговоримо про таке захворювання, як стенозуючий лігаментит. Що таке, як він себе проявляє, як діагностувати і як лікувати. Що це таке? Це є захворювання сухожилково-зв'язкового апарату кисті. Хотів би відмітити, що іменно кисть несе найбільше навантаження при виконанні фізичних робіт. Даним захворюванням хворіють ті люди, які працюють фізично. Хотів би увазі ваші приділити. У нас є пацієнтка, яка до нас звернулася з даною симптоматикою. Було проведено їй ОЗД-діагностику, де на ОЗД-діагностиці був підтверджений даний діагноз. Добрий день, Галина, давайте подивимося. Бачите, в народі це захворювання називається щолкаючий палець. Це в більшості локалізацій це перший палець або третій палець. Зверніть, будь ласка, пальці. Бачите, що згинання оп-оп і пішов щолчок. Згинання обмежено, а далі знову оп і знову щолкає. От, так воно виглядає. Була дана терапія. Дана терапія результату небажаного не принесла. І Галині було запропоновано провести малоінвазивний метод лікування. Це є блокадку. Галина погодилася, сьогодні до нас прийшла. Хоче бути здоровою і хоче, щоб працював в неї нормально пальчик. Чому виникає це захворювання? Воно виникає в тих людей, які працюють іменно фізично і виконують точні роботи, називаємо так. Відбувається перевантаження сухожилка. Внаслідок цього частих перевантажень сухожилля в більшості страждає це перший пальчик або третій пальчик. Виникає спочатку поболювання в ділянці пальця. Обмеження рухів. Це вже себе хвороба починає проявляти. Далі, коли вона запускається, виникає таке, коли згинаєш палець, особливо при згинанні, виникає такий щелчок. Це вже вона себе гарно проявила і тут вона потребує певного лікування. Зараз ми зробимо вам пробу анестетика під ОЗД-контролем. Це нічого не болить, щоб ви не переживали. Проведемо дану маніпуляцію. Погоджуєтеся? Дякую. Знаходимо проблематичне місце, не буде боліти, не переживайте, робимо обробку. Колемо спеціальний препарат для того, щоб розсмокталося все за той запальний інфільтрат цієї зв'язочки. Пальчика трошки відвіділь. Боліло? Ні. А ну правий пальчика згинути. Пішли. Не можу. Нам не може, тому що анестезійка, але бачимо, що пальчик почне гнути. Гнеться? Загнеться. А ну сама гнемо. Ще раз. Так, що воно розійшлося? Зараз, що? Ще раз. Ні, ще раз. Так. Дайте, будь ласка, замотати. Боліло? Ні. Трошки до трьох днів треба буде обмежити свою активність. З вами був лікар-ортопед-травматолог поліклініки номер 2 Вадим Кравчук, рубрика «Поради експерта». Дякую, звертайтесь до нас.